Центр протезування. Цей центр був відкритий у 23-му році, 1 березня. На даний момент це є сервісний центр і центр виробництва первинного протезування для наших військових, цивільних та дітей, які постраждали під час війни. Вони отримують протези повністю стопу, всі складові і культеприймач, який ми виготовляємо повністю тут. Це ми знімаємо розміри з культі пацієнта і відображаємо в них вже всі складові самої культі. Надколінника, кісточок, м'яких тканин або місць, де є проблемні зони, невроми або остеофіти, або осколки після поранення, вони залишаються в тканинах. Після того ми беремо і заливаємо вже гіпсом. І виходить, після того, як ми залили гіпсом, виходить от такий позитив, називається. Закріплюється спеціальна планка, розігрівається в печці. І вже потім ми ставимо вакуумну установку і надягаємо на нього цей пластик, який відображає первинну форму самого позитиву, негативу. І цим самим ми буквально, якщо працювати тільки з одним пацієнтом, це можна зробити за